гарне місто Кам'янець-Подільський. Я обожнюю блукати його вулицями, обожнюю ринок. Чого там тільки немає? Я ніколи ще не вийшла з ринку з пустими руками. І сьогодні я купила ексклюзивні лілії, яких у мене немає. Такі в три ряди, ну мохнаті такі лілії, красивіні. Я таких ще не бачила, чесне слово. Хоча їх у мене дуже багато, але сьогодні купила. І після вдалого дня просто сіла в вуличне кафе за столиком і п'ю каву. Насолоджуюсь гарним днем.